З 13 серпня в Україні стартував новий етап вступної кампанії – подача заяв до закладів вищої освіти. Багато абітурієнтів вже виявили бажання навчатися у Міжнародному гуманітарному університеті. Для нас это не удивление, потому что только закончилась вступительная кампания для колледжа Международного гуманитарного университета, для первого курса, и мы увидели рекордное количество заявлений, и мы понимаем, что сегодня абитуриенты и родители выбирают Международный гуманитарный университет, потому что у нас созданы все условия для того, чтобы всесторонне развивались наши студенты, а самое главное, что президент Международного гуманитарного университета, академик Кивалов Сергей Васильевич, делает все, чтобы наши студенты, когда они выпускаются, трудоустраивались. Это рецепт нашего успеха, и это очень ценят наши родители, ценят наши студенты и ценят работодатели города Одесса и Украины. Подати документи для вступу в Міжнародний гуманітарний університет на денну форму навчання можна до 22 серпня. Виняток складають творчі спеціальності – дизайн, кіно, телебачення, вокал, актор театру. Для цієї категорії абітурієнтів подача заяв закінчується 16 серпня. Прийом документів на заочну форму навчання для всіх спеціальностей продовжений до 30 листопада. Вступити в Міжнародний гуманітарний університет також можливо без сертифікатів ЗНО, якщо здати внутрішні іспити в професійний коледж університету. На базі середньої освіти можливо вступити відразу на другий курс коледжу, а через 2 роки стати студентом одразу 3-го курсу університету, таким чином не втративши рік навчання. В Международном гуманитарном университете также действует колледж Международного гуманитарного университета, на базе которого есть поступление на основании полного среднего образования, на основании диплома квалифицированного работника. И те абитуриенты, которые не сдали ЗНО, либо имеют один сертификат ЗНО, либо не добрали баллов, они могут поступить в колледж на 2-й курс по вступительным экзаменам внутренним. То есть тем самым они экономят, то есть не экономят, а они ничего не теряют, так как они поступают в колледж на 2-й курс, обучаясь 2 года и затем автоматически поступают на 3-й курс. При наявності сертифікату ЗНО подати документи до коледжу МГУ випускники 11 класів можуть до 1 вересня, без сертифікатів – до 22 серпня включно. Крім цього, триває набір в магістратуру. При наявності результатів єдиного вступного іспиту з іноземної мови абітурієнти з дипломом бакалавра можуть продовжити навчання в магістратурі за спеціальностями філологія, менеджмент, публічне управління і адміністрування, підприємницька торгівля, біржова діяльність, фармація та міжнародні економічні відносини. А при наявності сертифікату ЗНО по праву, право або міжнародне право. Міжнародний гуманітарний університет також надає прекрасну можливість отримати 2-ю вищу освіту для власників дипломів магістра або спеціаліста. Без сертифікатів ЗНО, здавши внутрішній іспит, можна отримати 2-ю освіту за такими спеціальностями, як філологія, менеджмент, публічне управління, адміністрування, економіка, міжнародні економічні відносини, підприємницька торгівля, біржова діяльність, правоохоронна діяльність. Термін навчання становить до 2 років. В Міжнародному гуманітарному університеті абітурієнтів закликають звернутися за допомогою в реєстрації документів, спеціально створені для цього штаб абітурієнта 2020, який функціонує на базі приймальної комісії вишу. Приймальна комісія Міжнародного гуманітарного університету працює без вихідних з 9 до 18 години за адресою Фонтанська дорога 33. За більш детальну інформацію можна звернутися за телефоном 048 719 8838.